Йдеться про можливу наявність діяннях окремих осіб, які мають значний вплив на українську політику протягом багатьох років, які займають надзвичайно високі посади, які є власниками авторитетних медіа, про вчинення ними можливих правопорушень корупційних, про можливе корупційне походження коштів раз, про можливе ухилення від сплати податків два, про можливе заниження об'єкту оподаткування три, про можливе внесення до договорів купівлі-продажу елітної нерухомості завідомо неправдивої інформації, що може мати ознаки шахрайства, це 4. Шановні колеги, те, про що я зараз говорю, це не повідомлення для засобів масової інформації. Стаття 214 Кримінального процесуального кодексу України визначає це повідомлення як повідомлення про злочин. На підставі цього повідомлення Національне антикорупційне бюро України повинне прийняти процесуальне рішення про внесення інформації до єдиного реєстру розслідувань. Після внесення цієї інформації протягом 24 годин ми хотіли би почути від Національного антикорупційного бюро про наявність чи відсутність підстав для притягнення до кримінальної відповідальності зазначених в моєму повідомленні вищі осіб. Я нагадую, що фігуранти розслідувань, які згадуються в цій залі, розбігаються, вибачте, як таргани. Один побіг у Крим нещодавно за повідомленням засобів масової інформації, а Сергій Лещенко вчора ввечері був помічений в літаку на Тбілісі. То я звертаюся до керівництва Верховної Ради України з питанням. Чи підписувалося розпорядження про відрядження Сергія Лещенка? І що він там робить в той час, коли про нього тут йдеться в подібному тоні, не безпідставно? І останнє. Я би хотів звернутися ще раз до наших правоохоронних органів. Все, про що ми тут говоримо, це не просто так розмови. Йдеться про конкретні склади правопорушень. Коли ми говоримо про те, що народні депутати Каплін чи Добродомов працюють на російську розвідку, то це потрібно розслідувати. Коли ми говоримо, що народний депутат Лещенко може бути причетний до корупції, це потрібно розслідувати.